Уряд запропонував збільшити мінімальну зарплату у 2013 році на 71 гривню. Про це йдеться у проєкті закону про держбюджет наступного року, що зареєстрований у парламенті. Згідно із документом, мінімальну зарплату збираються підвищувати у два етапи – з 1 січня до 1147 гривень та з 1 грудня до 1218 гривень. Як відомо, цьогоріч мінімальна зарплата зросла на 61 гривню, а підвищення відбувалося у 5 етапів.